Усім привіт! Сьогодні ми завітали до Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Я вас хочу познайомити з учасниками дуже талановитого хореографічного колективу. Ходімо! Наша школа має давню історію. Минулому році ми відзначили 135 років. І дійсно, школа знаходиться в такому мікрорайоні, який історично пов'язаний з містом Миколаєвом і з нашою країною. Велику пошукову роботу проводить школа, але дійсно зіркою нашої школи є зразковий танцювальний колектив народного танцю «Веселка». Душею цього колективу є його керівник – Євдокія Іванівна Кірасірова. Саме вона 27 років тому започаткувала «Веселку». Чесно кажучи, уявити колектив «Веселка» без Євдокії Іванни неможливо. І тому, я думаю, звично для нас, що її випускники, які вже своїх дітей водять зразковий танцювальний колектив, безпосередньо і самі продовжують свою танцювальну кар'єру. Вона любить дітей, як мама. І діти до неї відносяться. Навіть посварити вона може не просто як керівник танцювального гуртка, а як мама. І діти не ображаються, вони люблять її і обов'язково чекають зустрічі безпосередньо з нею. Два, три, четыре. И назад. Раз, два, три, четыре. Спасибо. Раз, два, три. Давайте. 15 років тому ансамблю було присвоєно звання «Зразковий». В этом году, 24 февраля, мы вас всех приглашаем на подтверждение звания очередное в Дворце творчества учащихся. Для Андрія найулюбленіші вчителі – Євген Юрійович та Євдокія Іванівна. Вони мене поправляють постійно, коли я щось не так роблю. І вони всіх нас люблять, і вони всіх нас поправляють. Найулюбленіший танець вихованця – гопак. Пропоную і вам переглянути фрагмент репетиції. Thank you.
плечи. Так же само, как мы здоровались, так мы и прощаемся. До свидания. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Євген – випускник цієї школи. З першого класу до танцювального гуртка його привела мама. Якщо б не вона, я б не знав, що таке веселка. Я поначалу, звісно, як всі мальчики, хотів десь займатися якимось боксом, футболом і тому подобне. Но есть тут в этом коллективе есть такие преподаватели, хореографы, которые вложат в тебя душу, и ты просто после этого не можешь никуда дальше пойти, потому что в этом коллективе есть семья. Евдокия Ивановна для Евгена наче друга мама. Она меня и обнимет, и поцелует, и приласкает, и все могут это сказать, не только я. Кумиром хлопця усі ці роки був Микола, син Євдокії Іванівни. Він також передає свою майстерність, навчає танцювати хлопчиків. Моя ціль була бути таким, як він, тому що він для мене як брат. Уже шостий рік танцює в колективі Дмитрик. Його батько – моряк, тому йому до душі моряцький танець. Ми в костюмах матросів, таке відчуття, що ми самі моряки. Хлопчик мріє піти по батьківським стопам. Я дивлюсь на батька, він мені показував різні свої фотографії, як він на великому кораблі з сухогрузі. І... хотіли поступати в перший клас, перед нами танцювали старшокласники. Мені дуже сподобалося, я теж хотів танцювати перед іншими людьми. А перед ким ти вже танцював, де приймали участь? Їздили ми в Херсон на міжукраїнські змагання. Танцював в Миколаєві недавно. Багато де танцював, в Нікополі танцював також. І часто танцюю в своїй школі. Активна творча діяльність не заважає Артему паралельно ходити на заняття з карате. Ну, спочатку пішов на танці, бо мені це дуже подобалося, але потім мене ображали інші хлопчики, я хотів себе захищатися. Ну, і пішов на карате, і от зараз вже хожу 5 років, і в мене синій пояс, і захищаюся. Мені дуже подобається ходити на гурток «Веселка». Я дуже люблю танці, і мій самий найулюблений – матроський, тому що я дуже полюбляю цей танець, тому що він дуже прикольний. Він мені задоволенням подобається, і я хочу його танцювати знову і знову. Мені і самі захотілось подивитись, що ж це за танок. Тим паче, наші герої за цю постановку отримали третє місце в телевізійному конкурсі «Крок до зірок». Пропоную разом зі мною насолодитись коротеньким фрагментом. Thank you.
перед нашим приїздом Микола Вікторович занедужав, тому не мав змоги прийти. Але заняття у юних козачків не відмінились. Адже пан Микола має помічника. Уже 2 роки допомагає навчати дітей Євген. Таким чином він себе реалізовує. Після 11 класу хлопець продовжив навчання у вищому навчальному закладі нашого міста. Але зовсім не за хореографічним направленням. Бажання танцювати повернуло стежину долі до рідної веселки. Я не могу просто їх бросити, тому що ці діти, я вложив у них душу свою. І ти просто, коли приходиш до цим дітям, і вони дивляться на тебе такими очима, ти просто не можеш. Ти питаєш, ти розтаїв, і все, ти забула о своїх проблемах, які у тебе є. Ти дивишся на них і хочеш далі займатися з ними. І я от на протягом цих 2 років, я хочу і буду займатися з ними далі. Я поступлю, я закінчу, я получу професію хореографа і буду офіційно тут працювати. Хто знає, можливо, в інтерв'ю для телебачення вони назвуть Євгена прикладом для наслідування та найвправнішим виконавцем народного танцю. Відпрацьовують рухи вихованці веселки лише під живий супровід. Тому що діти відчувають ритм. Вони чують живу музику, і під їх треба підстраюватися, повільніше їм грати, швидше грати. Поки вони вивчають свій трюк або вивчають рухи, спочатку вивчають в повільному темпі, потім швидше, і потім, коли вже готувався, тоді вже на великій сцені вони танцюють. Можна і під баян, але зараз такий час, що вже всі танцюють під фонограми. Пан Віктор відносно недавно працює в цьому колективі, але вже став частиною дружньої талановитої когорти. Крім цієї рубашки, у мене ще біла рубашка, вишиванка. Тому я стараюся у цьому колективі не випадати з ансамблю. І діти мені дуже подобаються, які вони запальні, рухливі, жваві, ви самі бачите, діти, дітям приносять народний танець, дуже велике задоволення. Танці всі гарні, і академічні танці гарні, і, скажімо так, і балет гарний, але народний танець виражає народ. Декілька років тому гурток народного танцю «Веселка» вийшов за звичні рамки. Зазвичай участь у шкільних гуртках не оцінюється балами. А от випускники цього колективу мають змогу отримати оцінку з хореографічних успіхів у найголовнішому шкільному документі. Аттестат, там, де стоять оцінки, этот потом, если ребенок куда-то пойдет учиться, например, какую-то другую специальность, ну, по этому аттестату он может преподавать и хореографию. Вихованці колективу прославляють Миколаїв та український народний танець на різних конкурсах та фестивалях. Також беруть участь у всіх шкільних та районних заходах. Своїми виступами вони прикрашають сцени міста та області. Ну, як без нас, без веселки пойти? У нас в старшій групі зараз 16 пар танцюють гапак. Ну, стараємося любити всіх. Не любити їх не можна. І ніяк не можу попрощатися. Розумію, що пора, але попрощатися не можу. Це моя життя, це мені наснага моя, це, ну, як вони кажуть, душа, от так і я. Керівник вміє об'єднати навколо себе дітей, батьків і навіть тих, хто вже багато років тому закінчив школу. Приходять, займаються у нас всі випускники. На даний момент, ну, є в декреті тільки.
а так приходят. Я должна сказать спасибо Наталье Александровне, которая никогда не говорит, что это вышли, выпустились, и они не школьники, поэтому нельзя танцевать. Никогда не говорит, оттого не говорит, что они ее дети, они выпускники этой школы. Она не может сказать. Они тоже приходят и прибегают также к ней, а понимают, что это тоже родные выпускники ихние, поэтому приходят все. Это молодежь, за ними следует, а те, ну, это там уже почти профессионально исполняют, есть дети, которые, мы гордимся ими. В колективі дуже багато танців, які є відображенням української душі. Пропоную насолодитись танцем «Калина», який для нашої програми продемонстрували дівчатка середньої та старшої групи. Бачили танець «Калина». Старші дівчата, вони були гілками калини. Ми були як ягідками калини. Моя подружка була солісткою, вона була як калиною. Вона виконувала головну роль нашого танцю. Любов до народного танцю п'ятикласниці Тетяні прищепила мама. У мене мама також танцює в цьому колективі ансамблю «Веселці». Вона протанцювала 15 років, але зараз не танцює, бо в нас народилася маленька сестричка, яка буде теж ходити на цей колектив ансамблю «Веселка». Коли ми сюди приходимо на танцювати, то моя сестричка теж танцює.
Все своє шкільне життя займається в ансамблі народних танців Анастасія. На мою думку, народні танці серед усіх напрямків танців, вони можуть показати усю широту української душі. Вони мають дуже глибокий сенс, і тільки обізнана людина може зрозуміти, про що кожен танок. Я взагалі всіх керівників своїх люблю, але найбільше я люблю Євдокію Іванівну. Вона як душа нашого колективу. Завдяки ній ми здобуваємо багато перемог, беремо участь у багатьох конкурсах. От нещодавно ми брали участь у конкурсі «Перлина Прибужжя», де ми зайняли перші місця у двох категоріях. Це змішана категорія, тобто маленькі діти та старші діти, та перше місце зайняли серед старшої категорії. І я дуже пишаюся, що займаюся у колективі «Веселка». Як ти думаєш, кому найважче викладати і чому? Я думаю, усім важко. Вікторії Вікторівні важко, тому що в неї зараз маленькі діти, першокласники, а вони люблять трошки побешкетувати. Євдокії Іванівні та Євгенію Юрійовичу також трохи тяжко, тому що вони і в нас, і в старших, у них кожен день якась робота. З хлопцями займається більше Ніколай Вікторович, та йому як дуже тяжко, так тяжко, тому що хлопці, це хлопці, не дівчата. Він нам показує усі хореографічні рухи, трюки, і ми за ним повторюємо, як можемо. У вас виходить, не виходить? Іноді не виходить, але ми намагаємося бути більш схожим на нього. Пані Марина, мати Ольги, дуже задоволена захопленням своєї доньки. Танці, во-первых, дуже організовують дітей. Она знает, что ей нужно прийти после школы, сделать уроки и на определенное время пойти на репетицию. Ни одной репетиции стараемся не пропускать, если там уже какая-то уважительная причина. В цьому колективі панує неймовірна атмосфера. Відчувається дуже міцний зв'язок між учасниками та керівниками. Мы их любим, мы их все знаем, они здесь все на месте. Знаете, как Варваровка, это как, оно как бы город, такая, как маленькая деревня. То есть они все дружат, они все потом друг другу кумовья, живут рядышком. Также мы знаем все их семьи, хоть мы городские сами, в Варваровке мы не живем. Нет плохих детей, нет детей не талантливые. Все дети талантливые, хорошие. Иногда надо просто подобрать каждому ребенку свой ключик. То есть ребенка можно, если у ребенка есть хоть малейшее желание. Если у ребенка желания нет, как бы ты ни заставлял, как бы ты его там ни упрашивал, сколько бы ты его в него ни вкладывал, ребенок не затанцует. Набирала нас Виктория Викторовна Взорванская. Первые 4 класса мы были у нее. Она давала, конечно, все азы, научила всему детей. Теперь мы уже перешли в среднюю группу. Сейчас нами занимается Євдокія Іванівна. Мы Євдокію Іванівну обожаем. Миколаївська загальноосвітня школа номер 60 зовсім недавно відзначила 20-річний ювілей Козацької республіки. А надихнула своєю працею на створення цієї республіки Євдокія Іванівна. В цьому році так сталося, що я особисто була в Казахстані і відвідала історичний музей Казахстану, де були представлені експозиції всіх діаспор. І сама убога експозиція була безпосередньо присвячена нашій Україні. Зараз вся школа працює над тим, щоб поповнити матеріалами, щоб дійсно відчули, що таке Україна, якою вона є, що ми дійсно рівні серед рівних країн Європи. І мені дуже б хотілося б, щоб наш колектив мав таку можливість, не обов'язково в Казахстані, а побувати за кордоном і нести те, що є просто у народу. Тому що колектив то дійсно народний, і батьки то народні. Маленька Варварівка, мешканців 10 тисяч, в школі 560 учнів, а колектив, який нараховує більше 100 своїх вихованців, це учні школи номер 60. Це діти нашої Варварівки, це діти міста Миколаєва, вони громадяни нашої незалежної єдиної України. Якщо ви мрієте потрапити на телебачення, хочете розповісти про ваш дитячий колектив, пишіть мені на електронну адресу, яку бачите на екрані. Відповім кожному.